Розкажи про цю титанічну боротьбу із Андрієм і як тобі вдалося його пройти, бо цей момент вибив із трансляції, буквально от щойно ти з'явився на першій позиції, нам показало тебе. Але як ти його опереджав? Ну, начну з самого начала, що когда мы стартанули, и я проехал два поворота, я понял, что мы попали. Вернее, мы с давлением не попали вообще. И я понял, что мне надо сохранять колеса, потому что я могу просто не доехать до финиша. Я видел, что Андрей приближается, но пытался его держать, но как раз в этом повороте, который 90 градусов, не включилась злостная передача четвертая. И Андрей проехал. Пришлось успокоиться, стабилизировать давление, дать остыть колесам, пытаться его не отпустить далеко. Но моя стратегия сработала. Чуть подстыли колеса, я смог догнать и проехать. И на последнем кругу, когда горела машина, я очень сильно сбросился, потому что был такой большой облако дыма, и я боялся, что там могут быть люди. Ну и проехав туда, Андрей хотел воспользоваться этой ситуацией. Ну, я максимально оборонялся. Я думаю, что мы показали красивую гонку. Спасибо большое. Мне очень-очень понравилось. Я счастлив. Я счастлив. Спасибо, Игорь. Прошу оплески переможцю першого етапу турнічемпіонату у класі GT Open. Андрій Євтушенко, ще один герой, будь ласка, підходь сюди. По-перше, вітаю із другим місцем. По-друге, спасибі за яскраву боротьбу. Розкажи, як воно було з твого боку і про цю історію на останньому колі. Ти на фініші в офіційному хронометражі програв 0,3 секунди Ігорю. Тобто цей план майже спрацював. Знаєте, я сподіваюся, глядачам сподобалося таке видовище. Сподіваюся, не буду приходити ще. Ми будемо намагатись дарувати. Найголовніше, що мені сподобалося, що боротьба була чесною і коректною. Я сподіваюся, що всі пілоти будуть на трасі себе вести завжди коректно і поважати один одного. Так, звичайно, ситуація була з автомобілем. Так, я теж трохи скинувся, Ігор скинувся трохи більше, але він непогано захищався. Мені вдалося завдяки цьому до нього наблизитись і намагався до останнього перемогти. Цього разу не вдалося, сподіваємось, можливо, це буде наступний. Спасибі тобі, я бажаю наступного разу трошки більше додати і знайти ось ту екстра, якої не вистачило. І третє місце, Володимир Драгомирський. Володимире, я вітаю тебе із бронзою. І судячи з твого обличчя, це дуже хороший для тебе результат. Ти задоволений? Звісно, задоволений. Це мій перший виступ в цьому класі. Я менше року взагалі в автоспорті, тому такий результат для мене дуже хороший. Звичайно, я не 100% задоволений, тому що я до чого прагнути. Прагнути до номера один, але над цим треба працювати. Так що мені гонка дуже сподобалась. Вітаю колег з їх перемогою. Так що я сподіваюся, що з кожним разом все буде цікавіше. Більше людей буде приходити, більше людей буде насолоджуватись такою подією. Дякую всім за сьогоднішній день. Спасибі, Володимире, це були призери у класі GT Open, а тепер давайте перейдемо до пілотів, які змагалися у національному класі. Володимир Апостолюк, переможець класу Лада 1600. Володимире, вітаю з перемогою. Це було красиво, це було із проривом, із великою кількістю обгонів, особливо на перших колах, коли були і GT Open, і Лади, і треба було знайти місце на трасі, і умови були доволі слизько, напевно. Розкажи про перші кола, коли ти вийшов у лідери, і далі, як тобі складалася гонка? Все сложилось, перше половині отлично, звісно, був немножко натиск ззаді конкурентів, там був небольшой контакт, але благополучно сложилось. В конце, конечно, Вадим догнал, подсохла дорога, наверное, способствовала его автомобилю. И, ну, был контакт небольшой, ну, я надеюсь, судьи рассмотрят, все будет вам как правило. Ну и в другой части цієї гонки, після того, як все більш-менш заспокоїлось в твоєму класі, ти тримав комфортну перевагу. Чи були в тебе якісь проблеми із тим, як йшла боротьба, якраз починаючи з кола 10-го приблизно? Ну, сначала два круга, три немножко как бы присматривались к треку, потом у кого-то по ходу потекла жидкость или масло, было очень скользко, тоже искали сухую дорожку. Ну, как бы комфортно не было. Было, может быть, немножко, когда сзади был отрыв. Когда начали сзади конкуренты догонять, естественно, немного напряжение наросло. Перестраховались, все нормально. Спасибі, Володимире, оплески переможцю у класі Лада 1600, і я хочу попросити підійти на інтерв'ю Вадима Конончука, номера
30-го, Вадим, друге місце, і в тебе сьогодні, напевно, було більш цікавої боротьби, ніж Володимира Постолюка. Всю гонку практично ти провів із суперником на хвості. Розкажи, як воно було. Один попереду, один позаду. Все було добре, машина налаштована більш на суху погоду, а так як дощ, виходить дуже швидко їхати. Ну, потім трошки траса підсохла, і ви самі бачили, що бачили, що доганяти. Сталося, що сталося. А розкажи, будь ласка, в які моменти, на яких ділянках траси було найскладніше оборонятися? Тому що ми бачили під кінець, особливо там були моменти серйозної боротьби за позицію. Так, боротьба була серйозна. Цей поворот, який тут біля камер, і в кінці прямої. А так все взагалі там все добре. Спасибі. Вітаю з другим місцем і бронзовий призер у заліку Владислав Сінані. Мої вітання, Владиславе, розкажи нам про свою гонку, наскільки захоплюючою була боротьба, тому що ваш клас подарував цікаву інтригу від старту і до останнього 20-го кола. Це другий мій сезон, в кольце було дійсно дуже цікаво. Переіграти двом чемпіонам, я думаю, це достойно. Боротьба була дуже цікава, просто було цікаво дивитися на боротьбу цих двох хлопців. Хоч і ззаді. Можна було, мабуть, агресивніше, сказали їхати акуратніше. Менеджер команди так і старався їхати. І це правильний підхід для першого етапу, особливо в таких умовах. Які плани на сезон, які в тебе амбіції, враховуючи те, як розпочався цей чемпіонат для тебе? Будемо старатися виїжджати на подіум і улучшати результати. Все так завжди, нічого нового. Спасибі, тут сказали про подіум. Давайте нагороджувати призерів. А тепер давайте зробимо красиве фото. Красивий кадр, після чого я не можу заборонити пілотам не відкуркувати шампанське і не відсвяткувати свій успіх на першому етапі поради чемпіонату України 2018 року. Клас GT Open. Ігор Скус, Андрій Євтушенко, Володимир Драгомирецький. І, звісно, сподіваюся, що ви отримали задоволення від цієї події. Не менше, ніж я, коментуючи її для вас. Спасибі, що були під час цієї трансляції разом із нами. Я сподіваюся, наступного разу під час трансляції Національного чемпіонату України із шосейно-кільцевих перегонів ви теж ввімкнете НТН і отримаєте задоволення від гоночних баталій на трасі «Чайка». Спасибі, що були з нами. Для вас коментував Максим Подзігун. До зустрічі!